Друзі, мій коментар щодо посилання на порносайт у цьому підручнику. Я його написав 2018 року. Тоді це був сайт Новомиргородського району Кіровоградської області. Він так і називається Новомиргород, ви знаєте, так? От, і то був текст про дрес-код у школі, і в темі підручника «Суперечка як вид комунікації» ми мали обговорювати переваги, недоліки форми. Слухайте, у вересні 2020 року, через 2 роки, цей сайт Новомиргорода перепрофілювався на сайт, на порносайт. Слухайте, це так боляче, прикро і неприємно. Але не моя вина. Зараз ми подали заяву до кіберполіції, а вона вивчає це питання і сподівається, що найближчим часом той сайт заблокують, і він вас не буде більше відволікати. Ви бачите, що так сталося, і таке іноді буває, і успіхів вам у вивченні мови.